Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Ремонтні роботи на ділянці траси М-19 Доманово-Ковель-Чернівці. Теребличе, яка перетинає центральну вулицю князя Василька, у Теребовлі припинили. 20 мільйонів гривень, які виділили на ремонт з держбюджету, повернуть державі, каже міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Люди поставили претензії для того, щоб дорогу не робити в асфальті, а залишати так, як вона сьогодні є. Тобто з держави за всі роки незалежності було виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити нормальну асфальтовану дорогу, оскільки люди говорили, що це є бруківка історична, тобто австрійська, і вона повинна залишатися на місці. Тому прийнято рішення встановити назад, наскільки це можливо, бруківку і дороги не робити. Сьогодні або нову бруківку повністю робити проєкти і встановлювати, але це потрібно буде спочатку це заливати бетоном армованим, а потім встановити. Тому, тобто це дуже довгі терміни і я думаю, що два рази буде більше коштувати приблизно, якщо встановити нову бруківку. Зазначу, в суботу та в понеділок жителі Теребовлі протестували проти зняття базальтової бруківки на 770 метрах дороги і облаштування її асфальтним покриттям. На тригодинну акцію протесту в суботу вийшли близько півсотні людей, повідомив учасник акції протесту Святослав Сапсан. Тоді люди ходили пішохідним переходом, перекривши рух транспорту в напрямку Чорткова. Вчора люди вийшли під міську раду Теребовлі, там зустрілись із міським головою Сергієм Поперечним. Учасниця акції Оксана Мулик-Стадник повідомила, що протестувальників було близько сотні. Сьогодні депутати Верховної Ради України у першому читанні проголосували за зміни до законопроекту номер 3433, який передбачає спрощену процедуру надання українського громадянства іноземцям, які брали участь у бойових діях на сході України. За проголосували 252 депутати з 341-го. Зазначу, о 10-й годині під стінами Верховної Ради України розпочалася акція, учасники якої вимагали прийняти законопроект номер 3433, який має захистити права іноземних добровольців і спростити для них можливість отримання українського громадянства. Акцію організували Національний корпус, Правий сектор і громадські організації «Ветеранське братерство» та «Національні дружини» разом із ветеранами-іноземцями. Сьогодні, 2 жовтня, у стінах Верховної Ради відбувається сесія, на якій мають прийняти законопроект 3433, який передбачає оформлення іноземним добровольцям українського громадянства. Героям слава! Героям слава! У мене є необхідність стати громадянином України, тому що це буде для мене юридичний правовий захист. Я буду знаходитися під захистом української держави. Тоді в мене є необхідність розвитку законодавства, я є звичайним. Зазначу, це друга акція за законопроект під стінами Верховної Ради. Перша відбувалася 20 вересня цього року. Сьогодні у Тернополі 87 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 16 осіб госпіталізували. За добу було 177 викликів. Загалом в області 471 раз викликали невідкладну допомогу. Ця ніч була відносно спокійною, повідомила старший лікар швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди звертались до медиків швидкої через температуру, серце і тиск. Побільшало викликів через кишкові інфекції. Також Марія Вовчук розповіла, що сьогодні у Тернополі о 7 годині 10 хвилин на вулиці Мазепи трапилось ДТП. За її словами, на пішохідному переході автомобіль ВАЗ-2173 збив жінку 67-го року народження. Її госпіталізували в лікарню швидкої допомоги із забоєм грудної клітки. Водій автомобіля 86-го року народження залишився на місці події. Попередньо йому загрожує відповідальність за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху», повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига.
Сьогодні о 15-й годині в етноцентрі бібліотеки номер 4 для дорослих, що на бульварі Данила Галицького, відбудеться безкоштовний майстер-клас з вишивки колодочками. Цією технікою вишивали на Борщівщині та Буковині, повідомила виконувач обов'язків завідувача бібліотеки Наталія Бартух. Там працюватимуть наші кореспонденти. Репортаж дивіться у новинах о 17-й годині. За добу у Тернополі народилось 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 4 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилося 5 діток, 2 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер Надія Жируха. Ця новина завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.